14 січня господар цього двору звернувся до ветлікаря селища міського типу Доманівка з 9 мертвими птахами. Згодом, після досліджень, 15 січня встановили, що у 6 з них був грип типу А1 субтипу H5. Говорити на камеру власники господарства відмовилися. На сьогодні це єдиний випадок у селищі. 16 січня при Доманівській райдержадміністрації відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Заступниця начальника Первомайського міжрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Тетяна Рудковська говорить, діяли згідно інструкції по профілактиці і недопущенні грипу птиці по території України. За 72 години виділені Головним управлінням Держпродспоживслужби повідомили місцевих про грип птиці. Обійшли 2140 дворів, відібрали 801 зразок локальних змивів і 280 проб крові для досліджень. Інкубаційний період 5-7 днів. Було визначено епізоотичним осередком домогосподарство Гуреу, зону захисту Доманівка 3 кілометра і зона спостереження війшло 14 населених пунктів в зону захисту. Значить, згідно інструкції, в цих зонах проводяться особливі, будемо казати, заходи. Тобто відбирається матеріал для дослідження, для того, щоб знати, яка епізоотична ситуація. Проводиться епізоотичне обстеження всіх дворів. Результати мають бути за кілька днів. Якщо будуть негативними, з того періоду починається відлік у 21 день для того, щоб зняти карантин з зони спостереження. За рекомендацією головного лікаря, проводяться зараз роз'яснювальні роботи в очаговій зоні, а це 10 кілометрів по кругу, з жителями, які тримають птицю, домашню птицю. Крім цього, заборонено зараз продажа курятини на місцевих ринках та яйця. Люди обходять подворний обход, надають роз'яснення селянам, ті, хто тримають дану птицю, щоб не реалізовували яйце і слідкували за своїми курми. Нагадаємо, в грудні 2020 року був зафіксований перший випадок на Миколаївщині з грипом птиці типу А1 субтипу H5 у селі Кандибине Новоодеського району. Начальниця управління ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Інна Дергач говорить, всього за період з грудня по січень виявлено 6 випадків захворювання і уражено 5 районів. На сьогоднішній день в Новоодеському районі карантин знятий. Сьогодні знятий карантин по Очаківському району, село Ясилка. В Миколаївському районі Варбузинки продовжуються заходи. Відібрані зразки направлені до Одеської регіональної лабораторії Держпродспоживслужби на дослідження. Чекаємо результатів цих досліджень. І коли буде 21 день, теж буде зніматися карантин. В епізоотичному осередку знищується птиця безкровним методом і спалюється. Є в нас після цього в домогосподарствах, де була птиця, проводиться дезінфекція, потім повторна дезінфекція після чистки і миття і проводиться відбір зразків на якість дезінфекції. Носієм грипу А1 субтипу H5 вважають дику птицю, яка не відлетіла у зв'язку з аномально теплим груднем. У селищі Доманівка у зараженнях підозрюють диких голубів та ворон. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.